Привіт, друзі! З вами Макс, ви на українському каналі по 3D-друку Чуча TV. За вашим проханням, сьогодні ми разом з вами зробимо дуже цікаву та важливу модернізацію 3D-принтера Tvotrist Sapphire Plus версії 1.1. Всі ви пам'ятаєте попередню модифікацію, а саме переведення з Bowden системи в Direct Extruder за допомогою друкованого кріплення. Це саме найшвидше і найпростіше рішення. Але за вашим проханням сьогодні ми поставимо інший Direct на базі NF Sunrise від компанії Melov. Також замінимо гофровану трубку на кабель-канал та поставимо якісні шківи замість дешевих заводських, що значно покращує роботу нашого 3D принтера. Спершу від'єднаємо ремні, знімаємо стандартний дуал-драйв механізм, пластину надруковану, голову хотенда і залишаємо лише одну каретку МГН-12. Відкручуємо заводські шківи. Їх висота складає 8,5 мм. На їх заміну, на жаль, не можна поставити зубчаті якісні від компанії Melov, бо вони ширші на 1,5 мм. Тому самим найкращим варіантом буде придбати гладкі фланцеві підшипники F695 2RS від тої ж компанії Melov, якщо купуєте в Китаї. Або, наприклад, від Сергія, виробника з України. І зразу можу сказати, що вони чудово працюють, адже перевірені часом на таких відомих принтерах, як Warren. Між фланцевими підшипниками бажано поставити плоскі шайби 5х8 мм та товщиною 0,5 мм. Тепер можна перейти до збірки, і для цього знадобиться нам спеціально розроблене мною кріплення для NF Sunrise. Його можна надрукувати навіть з PG пластику. Встановлюється зверху над нашим директом. Але спершу поговоримо про дуал-драйв шестерні та зазори між ними та корпусом Sunrise, які складають аж 0,7 мм. І на думку деяких диванних експертів, це може спричинити зажовування надгнучкового філаменту, такого як іспанський Filaflex з твердістю пошору 65A, FD Plast з твердістю пошору 75A чи ТПУ А80 від монофіламенту. Але за весь час роботи з усіма цими матеріалами в мене ні разу не зажовувало пластик. Лише при перевищенні швидкості друку понад 70 мм на секунду пластик починає проковзуватися, а не затискуватися між корпусом та шестерням. Причому той же Matrix від Triangle Lab також не здатний друкувати на більших швидкостях, він теж проковзує. Тому це не проблема Direct'а, а технічна особливість таких надгнучких матеріалів. Та незважаючи на це, я попросив компанію Melov зробити унікальні шестерні збільшеного діаметру. Не 8 мм, як стандартні, а 8,8 мм, щоб зменшити зазори між корпусом до 0,2 мм. Це дозволило підвищити в декілька разів якість затискання надгнучкового філаменту. Хоча наскільки це виправдано і того варте, вирішувати саме вам, бо швидкість друку залежить не тільки від властивостей філаменту, але й встановленого термобар'єру, бо на тефлоні швидкість буде вища. Та й для встановлення таких шестерень треба замінити піджимний рычаг, щоб така шестерня встала ідеально відносно корпусу Direct'а. Також не забуваємо надрукувати обдув для майбутньої збірки. Бажано використати пластики ABS або нейлон. На роздрукованому кріпленні Direct'а перевіряємо всі посадочні місця, і якщо потрібно, допрацьовуємо наждачним папірцем. Після цього вставляємо наш ремінь GT2 та фіксуємо гвинтом М3, а з іншого боку запресовуємо гайкою М3. Така фіксація покращить надійність механізму. Далі кріплення одягаємо на Sunrise та фіксуємо гвинтами М350. Ось така досить міцна та надійна конструкція у нас вийшла. Ставимо гладкий термобар'єр Titan Мідь. Не забуваємо про тефлонову трубку всередині та якісне сопло від тої ж компанії Melov. Беремо надрукований обдув, вставляємо поворотний механізм, фіксуємо гвинтами М3-6 та прикручуємо потужну турбінку 40х20, вентилятор обдува радіатора та отримуємо вагу Direct'а на базі NF Sunrise всього-навсього 305 грамів, що є досить гарним результатом. Для зручності кріплення кабель-каналу 7х7 я використовую теж спеціальне кріплення на голові принтера та на корпусі. Причому це я показав вам для наочності, як правильно збирати, адже це треба робити на самому принтері, бо інакше ви не зможете поставити Direct на рельсу МГН-12. Перевіряємо роботу механіки та переходимо до дротів, які треба гарно вкласти в захисний канал. Якщо необхідно, деякі дроти треба трохи продовжити. Бажано просто їх спаяти, щоб менше було штекерів. Фіксуємо стяжками, підводимо до кріплення на корпусі принтера.
Та саме складне попереду – це протаскування крізь малий кабель-канал. Я це роблю поступово, кожен дріт окремо. Також звертаю увагу на термодатчик. Я зняв з нього циліндричний корпус, бо він зовсім неефективний. А в нагрівальному блоці просто зробив отвір такого ж діаметру, як і скло на датчику 1,8 мм. Той же кінцевик також відпаяв для зручності протягування. Як варіант, тонку стінку кабелю можна розрізати для зручності затискування дротів. І ось перевіряємо роботу кабеля. Працює чудово, я задоволений роботою. Далі одягаємо ремні. Робимо рівномірне натяжіння обох GT2. Перевіряємо роботу механіки. Та підключаємо всі необхідні контакти. Виводимо Direct в Home. Та не забуваємо відкалібрувати NF Sunrise. Для мого драйверу Flight EMC 2209 вийшло 631 крок в прошивці Marlin. Ну і як кажуть, момент істини. Запускаємо тестовий друк. Калібрований куб на швидкості 80 мм на секунду. Пластик PLA. Друкує просто чудово. Навіть краще, ніж літаючий мішка. Бо даний принтер більш універсальний. І це не дивно. Адже на ньому стоїть топовий легкий Direct з короткою подачею, малими відкатами, що дозволяє друкувати навіть ультрагнучкими філаментами. До речі, останні місяці він саме і друкує в мене ТПУ 80A по шору. Але, на жаль, я не можу вам показати, що саме друкую. Як кажуть, військова таємниця. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалося та допомогло в 3D-друці. Всі модернізації Сапфіра я оновлю в своєму магазині та розміщу під відео в опису. З вами був Макс, всім спокійного дня, бережіть себе.